Welcome, everyone. We're going to wait for about 30 seconds. Вітаємо. Давайте 30 секунд ще почекаємо, поки Zoom не впустить майже 500 учасників, які у нас на сьогодні зареєструвалися. Тож, зараз уже десь сотні учасників. Давайте ще почекаємо, щоб усі долучилися. І поки у нас така буде вступна балаканина, хочу сказати, що я дуже-дуже радий, що ми організували цей круглий стіл, і ще більше радий, що у нас є Девід Крейн сьогодні з нами. Дякуємо Девіду, Майклу, Мілені, Роберту за те, що вони погодилися взяти участь. У нас зібралося сьогодні достатньо багато людей, які вже як деякий час казали, що необхідно висувати обвинувачення Путіну. Сперечалися, чи як це краще зробити. Є люди з величезним досвідом, в тому числі ті, хто вже висував обвинувачення головам держав, в тому числі за найтяжчі міжнародно-правові злочини. Ну що ж, схоже, що більшість учасників вже долучилися, тож розпочнемо вже офіційно. Вітаю! І вітаю тих 500 учасників, які зареєструвалися на сьогоднішній вебінар ініціатив PILPG «Лідер думок». І ми проводимо цей вебінар англійською мовою з українським. Вибрати собі ту мову, яка вам більше не вподоби. Скоріше за все, у нас будуть учасники, які будуть і українською виступати, і українською, і англійською. Мене звати Пол Вільямс. Я професор права і міжнародних відносин в Американському університеті, і я засновник PILPG, групи з публічного міжнародного права і політики. Разом із Майклом Шарфом ми будемо модерувати сьогоднішню бесіду. І сьогодні наш вебінар в рамках ініціативи «Лідери думок», і ми будемо говорити про останній розвиток подій стосовно вторгнення Росії в Україну. І, зокрема, у нас є дуже-дуже цікаві новини. От тиждень тому Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента РФ Володимира Путіна. І це дуже-дуже важливий крок у притягненні відповідальності за злочини, які росіяни вчиняли в Україні. Під час цього круглого столу експерти обговорять наслідки цього обвинувачення, які перспективи у МКС, і зокрема, як це може вплинути на мирні перемовини в Україні. Сьогодні з нами професор Девід Крейн, колишній головний прокурор спеціального суду по С'єра-Леоне. Також Роберт Петіт, він був співпрокурором у надзвичайних палатах по Камбоджі. Нік Юрлов, старший правовий радник Трус Хаунс, і також член ради спілки мертвих юристів, яка, по суті, є правовим ЗМІ і благодійним фондом. Також є Мілена Стеріо, вона є в PILPG одним із головних експертів, і також у нас є десь всього одна година на розмови. Тож, давайте будемо розпочинати, і ви можете свої запитання поставити у розділі Q&A, запитання і відповіді. І у нас може бути як письмові відповіді від наших панелістів, так і деякі з них виберемо, щоб усно розглянути. І у червні 22-го року ми проводили такий круглий стіл. Девід Крейн там наш теж брав участь, і ми обговорювали шляхи притягнення Путіна до відповідальності. Було дуже багато скептиків, чи це взагалі можливо. Якщо ви послухаєте запис, а в чаті опубліковано зараз посилання на той запис, ми насправді були оптимістичні. Ми казали, що, напевно, знайдеться у мірової спільноти способ притягнути Путіна до відповідальності. Тож, сьогодні 5 експертів нам допоможуть у цьому розібратися. Давайте я спершу їх представлю. Роберт Петіт, старший радник з питань мира в PILPG,
Він є, як я вже казав, колишнім співпрокурором у надзвичайних палатах при судах Камбоджі. Робер підтримує роботу PLPG в Україні по питаннях притягнення до відповідальності і реінтеграції. Я от перечитував біографію Робера, що підготувалася до цієї зустрічі, і зрозумів, що, напевно, десь більше десятка людей, представників високого рівня, де для обвинувачення яких він був залучений. Роберт, вітаю вас. Також я радий представити професора Девіда Крейна. Він також є старшим радником з питань міру PLPG, і він є головним прокурором і засновником спеціального суду по Сьєра-Леоне. І цей суд під його головуванням притягнув до відповідальності Чарльза Тейлора, голову Ліберії, президента Ліберії. І Девід, власне, відстоював також ініціативу створення спеціального трибуналу для притягнення злочину агресії Росії проти України. Сподіваємося, сьогодні ми почуємо також і про це. Я також дуже радий представити Ніка Юрлова. Він український юрист, який зараз є старшим правовим радником у організації Truthhounds, або «Пси істини». Це, насправді, у вас дуже влучна назва. Truthhounds – це, по суті, те, чим ми займаємося. І Нік займається наданням правової підтримки розслідувань воєнних злочинів і геноциду, які були вчинені під час російсько-української війни, і він надає консультації українським суддям, прокурорам і слідчим щодо міжнародного гуманітарного права і міжнародного кримінального права. Також вітаємо професорку Мілену Стеріо. Вона є керуючою директоркою PLPG, і вона викладачка у Клівлендському університеті, на юридичному факультеті. І вона також підтримує державні органи і організації громадянського суспільства в Україні із питань притягнення до відповідальності, перехідного правосуддя і відбудови після війни. І також з нами декан Майкл Шарф. Він співзасновник PLPG і також він співдекан юридичного факультету університету Case Western Reserve. І він також допомагає PLPG створювати законопроекти для високого суду з воєнних злочинів в Україні. Тож, давайте розпочнемо говорити з Робером. Отже, тиждень тому Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна за воєнні злочини в Україні. Які світові наслідки того, що суд видає ордер на арешт проти голови держави? Причому, більше того, це голова держави з постійної п'ятірки Ради безпеки. Ядерна держава, колишня супердержава. Ну, думаю, що ймовірний наслідок – це те, що це підведе риску, щонайменше країн-членів МКС. Вони мають визначитися, чи вони підтримують правовладдя і чи будуть брати участь в цьому правопорядку. Ця людина формально десь через тиждень навіть буде головою Ради безпеки, тому що починається головування Росії. Зараз у нього необмежений контроль над собою, залежать багато інших держав економічно, в питаннях захисту і в політичній підтримці. І, зокрема, це і країни-члени МКС теж. Наприклад, Південна Африка. Ми знаємо, що Владіміра Путіна запросили на саміт БРІКС в Преторії, здається, в серпні цього року. Уже був прецедент, коли МКС висував обвинувачення головам держав, але тут одразу ми маємо згадати Аль-Башира, колишнього голову держави Судан, який поїхав у Південну Африку на їхнє запрошення. Водночас в той час проти нього був відкритий ордер. І він в державу приїхав, був там і виїхав. І відповідно, Південна
Африка відповідь на це вирішила навіть вийти з МКС. Потім все таки це рішення скасувала вона. Зараз може бути така сама ситуація. Побачимо, як Південна Африка відреагує. Їхній міністр закордонних справ уже робив певні заяви, які можна розтлумачити як те, що вони зараз в такій неохочій позиції. Вони не хочуть ані ордер застосовувати і не хочуть відкликати запрошення. Але в майбутньому справді наслідком цього буде те, що ми зможемо визначити, скільки є підтримки у світового правопорядку, заснованого на правилах. По суті, це нагода власне перерахувати, хто конкретно підтримує правовладдя, бо всі на словах підтримують, а от хто на ділі підтримує, можемо побачити. Так, я хочу ще наголосити одну тезу. Ми від початку вторгнення бачимо оце проведення рис вирішальних міжнародною спільнотою. І нам необхідно повернутися до того факту, що багато країн так чи інакше або союзники Росії, або залежать від Росії. Це буде в істоту впливати на їхній вибір. Дякую, Роберт. Тепер передам слово вашому колезі Девіду Крейну. Девіде, коли ви були головним прокурором у спеціальному суді по Сієра-Леоне, ви вже висунули обвинувачення голові держави Чарльзу Тейлору. Розкажіть, будь ласка, що може відбуватися в МКС, скажімо так, за лаштунками, коли вони приймали рішення, чи висувати, чи не висувати? І які фактори зважав, на які фактори зважав прокурор МКС, приймаючи це рішення? Цікаво. Я перепрошую. Можливо, в мене будуть деякі проблеми з інтернетом. Потерпіть, будь ласка, вибачаюся. Але справді, от 20 років тому, цього місяця, я підписав обвинувальний акт президенту Чарльзу Тейлору, президенту Ліберії. Це вперше в історії голова держави, діючий, отримав обвинувачення у воєнних злочинах і злочинах проти людяності. І цікаво, що через 20 років вдруге, за сучасну історію, теж висувається обвинувачення діючому голові держави. Це відбувається нечасто. Бувають інші, трошки схожі приклади. Робер, мій друг і мій сусід по кімнаті в Сієра-Леоне декілька днів, може підтвердити, що це буває, але буває рідко, але, відповідно, величезні наслідки у цього. Я думаю, що по суті можна назвати 5 основних чинників для цього рішення. По-перше, це от правова основа. Необхідно, щоб було правове підґрунтя для висунення обвинувачення у воєнних злочинах. І для обвинувачення голови проти голови держави тут не можна помилятися. Тому що навіть на політичному рівні може бути наслідки в усьому регіоні, і крім того, будуть наслідки для репутації для існування самого суду. Є дуже багато ще дипломатико-правових вимірів у висуванні обвинувачення голові держави. І якщо подумати, як це відіб'ється у всьому регіоні, у світі, це, власне, те, на що звертає увагу прокурор, виносячи рішення. І тому там дуже багато підготовки йде перед цим процесом. Я, згадуючи ті часи, я тоді навіть збирав інших голів держав Західної Африки. Вони на той момент ще не знали, що я вже підготував обвинувачення, але мені цікаво було почути їхню думку. І 5 з них цілком підтримували таке. Інший аспект, на який необхідно звернути, це культурний аспект. Тому що ми прагнемо правосуддя, і
необхідно його показати. У моїй ситуації необхідно було визначити, який справедливий результат буде для народів Західної Африки. В Україні, відповідно, теж є прагнення справедливості. Я знаю, що тоді у Сієра-Леоне я знав, що відчувають люди, тому що я спілкувався безпосередньо з мешканцями сіл і містечок. І є ще практичні аспекти, як це зробити, як взагалі можна взяти і затягнути на лаву підсудного діючу голову держави. І інші, відповідно, голови держав, що вони будуть відчувати? Там є дуже багато подробиць. І я не знаю, що конкретно, звісно, думав Карім Хан, але я певний, що він розглядав і правові, і дипломатичні, і політичні, і культурні, і чисто практичні аспекти висунення обвинувачення чинному голові держави. Дякую, Девіде. Це дуже допомагає нам зрозуміти процес прийняття рішень, те, які фактори в ньому відіграють роль. І я впевнений, що прокурор Карім Хан так само висуває обвинувачення тільки якщо там залізобетонні є вже підґрунтя. І доволі очевидно, що Путін воєнний злочинець, тому що депортація дітей – це однозначно є складом воєнного злочину. Хочу спитати тепер Ніка. Нік, от ви в Україні. Що це означає? Що цей ордер означає для України? Які настрої у українців? Що взагалі українці відчувають цей останній тиждень? Дякую, Пол. Я хочу спершу дати таку історичну довідку. Для українців війна розпочалася не минулого року, а 9 років тому, ще у 2014 році, коли росіяни вторглися у моє рідне місто Севастополь, анексували його і весь Кримський півострів. І для того, щоб відповідно сказати, що реакції світового співтовариства було недостатньо, ну це м'яко дуже сказано. Не тільки санкції майже не було накладено тоді. По суті, насправді була відкрита дорога до вторгнення в 22-му році через безкарність. Тому що ті серйозні події, ну за них не було жодної відповідальності серед російського військово-політичного керівництва. І ми бачили, що, наприклад, зараз зовсім інша реакція. У нас є міжнародна військово-політична співпраця, а тоді ніхто не поміг деокупувати півострів. Доволі тривалий час після вторгнення і процесу, який називається Мінські угоди, настрій світу був такий, що вони, ну, якщо не підтримують Росію, то принаймні терплять незаконну операцію Криму, Донецької, Луганської областей, окремих районів. І особливо для спеціалістів у сфері міжнародного права в Україні настрій був, скажу відверто, доволі депресивний. І ми всі дивилися на те, як світовий правопорядок, заснований на правилах, по суті, ну, істотно всіх підвів. У 1994 році Україна підписала Будапештський меморандум, по суті, віддавши третій в світі ядерний арсенал. У 97 році Україна підписала договір з Росією, у якому 83% Чорноморського флоту віддається в обмін на російські гарантії того, що Крим є частиною України, і Чорноморський флот ніколи не буде використовуватися для порушення українського суверенітету і територіальної цілісності. І цінність цих міжнародно-правових інструментів, ну, всі побачили у 2014 році. Відповідно, до 2022 року, до повномасштабного вторгнення, віра українців у міжнародні інституції, у світовий правопорядок, заснований на правилах, була доволі низька.
особливо коли такі організації, як, наприклад, ОБСЄ, організація з безпеки співробітництва у Європі, коли там заступник голови місії сказав, що вони взагалі не бачили жодних росіян на Донбасі у 2019 році, через 5 років після супер задокументованих фактів багатьма організаціями, в тому числі і ті організації, яку я тут представляю, організація Трусхаунс. Ми надіслали з тих часів 9 комунікацій в Міжнародний кримінальний суд, і, зокрема, спеціально щодо питання присутності росіян на Донбасі. Ми документували тільки в 2015 році 300 різних епізодів воєнних злочинів задокументували Трусхаунс, вчинені росіянами або контрольованими росіянами співробітниками. А зараз у нас з'явився промінець віри, промінець надії, що все-таки справедливість буде, що правосуддя буде здійснене. І як відомий англійський верховний суддя сказав дуже давно у дуже відомій фразі, це не просто питання деякої важливості, це питання фундаментальної важливості, щоб справедливість не просто була забезпечена, щоб правосуддя не просто було забезпечено явно і осяжно. І тут зараз явно і осяжно ми бачимо, що в цей ядерно шантажуючий злочинець, постійний член Ради безпеки, може бути притягнений до відповідальності. І це все дає нам надію, що відповідальність буде, що вона буде. Thank you, Nick. That's very compelling. Дякуємо, Нік, за таку цікаву позицію, за те, що розказали нам, за таку цікаву розповідь, за те, що пояснили нам, що відчувають українці з приводу рішення НКС, що це може в правовий світовий порядок. І Девіде, я бачу руку, хотів щось додати. Так, я буквально кілька слів хотів сказати. Я погоджуюся з Ніком. Я зіштовхувався з подібним скептицизмом у Сьєра-Леоне. Звісно, вважали люди тоді, що верховенство права – це для тих, хто при владі. І там так говорили: не вір тому, що я говорю, вір тому, що я роблю. І от українці вже зіштовхнулися з певними діями або бездіяльністю, і зрозуміло, що був певний скептицизм тоді в Сьєра-Леоне, і нам вдалося досягти успіху, і я можу завірити вас, що вдасться це і вдруге. Не вірте словам, знов-таки, вірте ділам. Дякую. Дякуємо, Девіде. Ми багато говоримо про правосуддя, а от ви, ти, Робер, ви видаєте ці обвинувальні акти, і дійсно, Нік згадував сьогодні, що тут йдеться і про певну адвокацію. Мілено, переходимо до вашої презентації. Дійсно, ще є ті, хто кого було обвинувачено МКС, але вони ще перебувають на свободі. Що знадобилося би, щоб Путін постав перед судом і був узятий під варту? Дякую, Поле, за чудове запитання. Я хотіла би повернутися до питання того, чому це важливо? Чому важливо взяти Путіна під варту і його передати до суду, тому що за відсутності обвинувачуваного не може відбутися засідання МКС. І тут МКС дійсно покладається на інші держави, щоб вони допомогли заарештувати обвинувачуваного, бо сам МКС не може це зробити. І тут є певна залежність, і дуже часто йдеться про територіальну приналежність, тобто там, де можна заарештувати Путіна, він має бути заарештований, переданий до суду. І всі ті члени, всі ті країни, що є членами МКС, вони мають правове зобов'язання заарештувати Путіна, якщо він
опиняється на їхній території. Він має, до речі, з'явитися в серпні на БРІКС і потім в Делі у вересні. І якщо він потрапить до Південної Африки, яка є членом МКС, вони мають його заарештувати. І от питання на мільйон доларів, чи зроблять вони це, коли він там з'явиться, і навіть попри те, що вони мають ці зобов'язання. Ми говорили сьогодні про Аль-Башира, про Омара Аль-Башира, президента колишнього Судану. Там йшлося про 2009 рік, тоді ще було висунуто обвинувачення, і він відтоді відвідував і Південну Африку, і Йордан, що були членами МКС на той момент, і вони його не заарештували. Тобто ми бачимо, що тут буває так, що не квапляться країни робити цей арешт. І ми згадували вже, що Росія є супердержавою, сверхдержавою. І якщо будь-яка країна наважилася би заарештувати Путіна, це дорівнювало би декларації війни, проголошенню війни. Тому тут, звісно, доведеться робити вибір. Якщо Путін буде заарештований, то Росія це в цьому вбачатиме проголошення війни. І ми ще говоритимемо про це, але я хочу сказати, що дуже важливо, щоб ті країни, які дійсно вірять у правовладдя і є членами МКС, не лише співпрацювали із судом, але і здійснювали тиск на інші країни, щоб ті заарештували Путіна, якщо він опиниться на їхній території. Дякуємо, Мілено, за ці роз'яснення. А я би хотів передати слово Майклу. Ми з тобою схильні зводити усі обговорення до арештів тощо, але я не хотів би зараз упустити волення моральної такої ясності. І це також має певну цінність. Майкле, яка ваша думка щодо цього? Хотілося б побачити Путіна в Гаазі, в наручниках, але що ще можна сказати з цього приводу? Майкле, талановитий промовець, але наразі чуєте тільки ви себе. Дякую. Поле, я хотів би згадати Слободана Мілошевича і його і обвинувачення його. Я тоді спілкувався з головним прокурором трибуналу по Югославії. І він мені сказав, міжнародних прокурорів цікавить притягнення до відповідальності, спираються на докази, а не дипломатія. І я дуже радий, що Девід Крейн сьогодні поділився спогадами про те, що коли Чарльзу Тейлору висувалися обвинувачення, то зважали на, скажімо так, велику картину, на всі обставини. Коли прийняли рішення про висування обвинувачень Володимиру Путіну, це передбачить дію на міжнародному рівні. І тут дійшли такого компромісу. Саме обвинувачення не було опубліковано, його текст, але про факт його було проголошено публічно. І тут спиралися на ті самі міркування, про які вже згадував сьогодні Девід Крейн. Також в найближчому майбутньому може відбутися слухання. І таке слухання з підтвердженням обвинувачення може відбутися без присутності обвинувачуваного. Це як міні-суд, що відбувається заочно. Це дійсно може зашкодити репутації того, кого обвинувачують. І тут
доречно буде знов таки згадати те, про що говорив вже Ніка, саме посилення підтримки України. Також треба розуміти, що поки що йдеться про лише один тип злочину, і це геніальне рішення. Далі будуть і інші обвинувачення. Вони дуже правильно обрали саме цей перший тип злочинів. Бо про це багато пишуть в газетах. 15, 16, може навіть 20 тисяч дітей було викрадено і відправлено до Росії, одразу їх там всиновлюють, і ніхто їх не повертає. І це абсолютно реальний злочин, який дуже легко довести. Це є порушенням прав дітей. Вони багато самі це підтверджують і кажуть, що зараз ми покращуємо життя українських дітей. Навіть уповноважена з питань дітей їхня таке казала, що їм буде краще в Росії. Тож, ми зважаємо тут і на практичні, і на дипломатичні аспекти. Я не знаю, Мілено, чи будуть, чи хтось наважиться його заарештувати, але я точно знаю, що є рішення в МКС на апеляцію, яке говорить, що імунітет для очільника держави тут не працює. Насправді, це рішення вже мало наслідки. Ми знаємо, що очільник Китаю відвідав Росію. Сі Цзіньпінь відвідав Росію. І були побоювання, що Китай буде рятувати. І оскільки рішення про обвинувачення Путіна було, про це рішення було проголошено напередодні візиту, то про підтримку і не йшлося, підтримку з боку Китаю. Ми знаємо, що на Росію накладено санкції. Там були і перехідний період був, і різні виключення. І от після проголошення цього рішення санкції стануть ще жорсткішими. В Україні, так само, як і в Росії, закінчується зброя. І єдина умова, за якою Україна буде успішною і переможною, це надання їй підтримки, продовження підтримки. Бо лунають навіть у Штатах заяви про те, що це українська справа, це територіальна справа, так казали лідери республіканської партії. Але після цього вже всі побачили, що насправді цей конфлікт набагато більший. Кожен раз після такого рішення авторитет очільника держави погіршується, згадаємо Мілошевича. Дуже важливо пересуватися світом. Підтримка починає зменшуватися, влада починає хитатися. Так сталося з Мілошевичем. Далі, Аль-Башир. Він собі їздив світом, скільки хотів. А далі рішення МКС, домашній арешт, розмови про можливу видачу. Щодо Чарльза Тейлора, влада почала хитатися одразу. Тобто в довгостроковій перспективі Володимиру Путіну буде надзвичайно важко жити з такою приставкою до свого імені воєнний злочинець. Девіде, бачив руку. Є якийсь коментар? Мікрофон. От слухав такі натхненні коментарі своїх колег. Я підписав обвинувальний акт Чарльзу Тейлору в березні і очікував на політично вдалий момент того року 2003-го, і в червні 2003-го, 4-го
червня, я думаю, що Робер пам'ятає, він поїхав, Чарльз Тейлор, на конференцію з питань миру, і того ж ранку я поінформував компетентні органи, що я буду, що я підписав обвинувачення об 11 ранку. Я знав, що Чарльз Тейлор прибуде об 11 в Гану, і в той самий час я об'явив світу, що його обвинувачують у воєнних злочинах і злочинах проти людяності. І от він з'являється на конференції з питань миру об 11, а об 11.15 його колеги виводять під руки, і вже сходами він спускається як воєнний злочинець. Тому я хотів би наголосити на тому, що тут йдеться не лише про поставання перед судом, тут йдеться про неймовірні політичні, дипломатичні наслідки. У випадку з Тейлором це закінчилося домашнім арештом. Багато було потім всякої дипломатії, його передали вже суду, він постав перед трибуналом по С'єра-Леоне. Тобто ось це обвинувачення – це лише початок. Їх буде більше, і більше буде обвинувачень, додадуть інші типи злочинів, все тільки починається. Нам вдалося вже успішно реалізувати таку практику, і наразі колишній очільник держави знаходиться під за ґратами. Дякуємо, Девіде. Робер, маю ще таке запитання. Може, будуть якісь коментарі, бо ми бачимо, що у нас є і в секції запитань та відповідей подібні запитання. Отже, Робера, ти маєш досвід по Руанді, С'єра-Леоне, Камбоджі. Тож, запитання таке. На що це схоже, коли тобі висувають такі обвинувачення? Як це змінює думку і поведінку такої людини? Я розумію, що зараз треба себе уявити на їхньому місці, але ж, Робере, ти видаєш такі обвинувальні акти все своє життя, по суті, так? Тож, може, можна якось спробувати уявити наслідки такого обвинувачення. Я вважаю, що кожна справа – це окрема історія. Зрозуміло, що тут йдеться певним чином про попередження подальших злочинів. Чи передбачає це видачу, залежить від обставин. Ми говоримо і про перехідне правосуддя тут, зокрема. Тож, коли ти висуваєш такі обвинувачення, то ти сподіваєшся, що це допоможе відновити силу правовладдя. І якщо всі зроблять свою роботу, як мають, то буде безсумнівно доведено, що було зроблено, хто це зробив, по відношенню до кого і чому. Отже, що мені відомо? Вочевидь, обвинувачення дійсно змінює повністю життя того, кого обвинувачують. Якщо згадати Камбоджу і лідерів Червоних Хмерів, то одного дня поліція прийшла і заарештувала того, кого мала. І от ми говоримо про те, що той, хто має понести відповідальність, її несе. Не всі можуть
водночас це робити. Тобто завжди можна знайти вбивцю, правильно? Завжди можна знайти когось на середньому рівні. Ті, хто займається вбивствами, скажімо, тисячі, так? Тисяч людей. Але якщо ми дивимося на рівень вище, тим людям є набагато більше, що втрачати, і тут обвинувальні акти, вони мають, мабуть, найбільшу силу, і сподіваємося, що рішення суду буде ще потужніше. Дякую, Робер. Нік, хочу вам передати мікрофон знову. У нас там вже два десятки запитань прийшло, на деякі продовжують пили. Нік, я вам задам таке подвійне запитання, хоча обидві частини взаємопов'язані. І так ми перейдемо до наступної частини обговорення. Тож, перше запитання. Наскільки зараз Україні потрібне правосуддя, справедливість? І ви вже сказали, що це вкрай важливо для відновлення правовладдя в Україні. Але от президент Росії обвинувачений в воєнних злочинах. Конкретний злочин, як Майкл сказав, це викрадення дітей. Але це вузьке формулювання. От з точки зору України, чи є бажання якось розширити ті діяння, які відповідно висувається в обвинувальному акті, і Майкла, PILPG, і вся команда, ми займаємося, наприклад, питанням гібридного створення спецтрибуналу для України. Але от питання таке, скільки правосуддя необхідно, щоб забезпечити сталий і тривалий мир? Я розумію, що запитання може бути складне, тому відповідайте, як захочете. Тепер друга частина запитання. Що це все означає для мирного процесу? Чи це добре, погано, неактуально? Я знаю, що зараз немає жодних мирних перемовин, але колись доведеться, скажімо, домовлятися про капітуляцію іншої сторони, росіян. Що це буде означати? Вам слово, Нік. Дуже важливі запитання, Пол. Дякую. По-перше, хочу тут додати трошки особистого досвіду. Я ще не повернувся із польового виїзду Трусхаунс на деокуповану територію, там, де були росіяни, ми дивилися на знищені села, ми говорили із постраждалими від жахливих звірств, які я не можу навіть повністю вам повідомити. У мене пішов деякий час для того, щоб самому відновитися від слухання цих історій. І це тільки одне село із десятків тисяч квадратних кілометрів, які росіяни окупували прямо або непрямо з 2014 року. Тож, відповідаючи на запитання, скільки правосуддя потрібно українцям. Можу тільки сказати, усе. Ми не матимемо спокою, поки кожен воєнний злочинець, де б він чи вона не були, не постали перед судом, не були би притягнені до відповідальності. Я знаю, що є багато людей, таких як я, які не змогли долучитися до Збройних сил України. Ми не можемо воювати безпосередньо, але це люди, які поклялися, які присягнули, так як я, робити в нашому житті все можливе для того, щоб здійснити цю ціль – відновлення правосуддя, відновлення справедливості. Ми не зупинимося, поки кожен із цих злочинців не буде знайдений і поки не буде відповідно справедлива відповідальність для нього. І цей ордер на арешт уже посилає важливе повідомлення і росіянам, і тим, хто їм допомагає, і всім диктаторам у всьому світі. Скільки би ви не бряцали зброєю, скільки би ви грошей не витрачали на корумпування інших політиків, які будуть відбілювати ваш імідж, рано чи пізно правосуддя вас настигне.
Щодо мирного процесу, Україна хоче миру, це очевидно. І це твердження звучало з перших годин вторгнення. Ми почали перемовини, ми хотіли завершити, зупинити вторгнення якнайшвидше. Але причина, чому мир неможливий наразі, є, по суті, причиною цієї війни. І, на жаль, дуже багато людей неправильно її розуміють. Причина війни – це не розширення НАТО, це не територіальні суперечки, це не захист російськомовного населення. Я 30 років був російськомовним населенням, і я ніколи не відчував утисків в жодному куточку України. Мета цієї війни – це стерти Україну як суверенну націю, знищити українців як народ і обернути усіх, хто залишиться на окупованій території, у росіян. Іншими словами, я зацитував конвенцію з питань геноциду. Повністю знищити повністю або частково національну групу українців. Мир буде можливий, коли ми зможемо дати відсіч нападникам, відновити територіальну цілісність України у міжнародно визнаних кордонах. І щодо способу, яким цей ордер на арешт допоможе. Ми тут вже поговорили про політичні наслідки, але зокрема якщо росіяни будуть слухати це, я хотів би ще сказати, що зараз президент вашої країни має обвинувачення, якої не злочинець. І тепер якщо росіяни не хочуть з цим бути пов'язані, то у їхніх силах повстати проти цього. Я впевнений, що не всі росіяни підтримують геноцид українців. Там їм просто російські ЗМІ задурили голову. Але я впевнений, що є багато людей, які все ще мають сумління. І вони можуть повстати і вони можуть скинути Путіна, тому що це найшвидше допоможе відновити мир. І це допоможе не тільки українцям, а і тисячам росіян, яких зараз мобілізують і надсилають гинути в Бахмуті, в інших місцях країни. Тому я впевнений, що це пошле потужний сигнал для всіх. Зараз настав час робити щось. Настав час змити ту ганьбу, яка на вас є через те, що ви так неявно, але берете участь у геноциді. Дякую, Нік, за такий щирий виступ. Якщо нас спитати, ми як прокурори, я, Мілена, Бербер, ми кажемо, так, завдання прокурорів, власне, всі притягнути до відповідальності, це для нас найважливіше, але дуже-дуже важливо, що ви, оскільки ви безпосередньо стикаєтеся з ситуацією, теж кажете, по суті, те саме. І стосовно мирного процесу, справді, як ви кажете, що не питайте українців про мир. Це росіяни, російський народ мають поміняти режим і висловити власне прагнення миру і завершення конфлікту. Отже, поставити два запитання. Одне – Мілені, інше – Майко. Тож, пані Мілена, такими загальними рисами. ООН, МКС пов'язаний з ООН, і от у нас є обвинувачення проти члена постійної п'ятірки. І, на жаль, ще й наступного місяця це буде держава головувати у Раді безпеки. В ООН же все політично, окрім правосуддя. У нас є не політичний орган, і тут, по суті, це як, скажімо так, величезна держава, член постійної п'ятірки,
і таке обвинувачення. Що це буде означати для майбутнє, для майбутнього ООН і для майбутнього системи правосуддя? Девід уже почитав цей тренд, цю тенденцію висування обвинувачень головам держав. Потім Робер підтримав, висунувши обвинувачення вищому керівництву Червоних Хмерів. Тепер Карім Хан. Що це буде означати для правосуддя взагалі в світі? Отже, слово вам, Мілено, а потім слово Майку. Дякую, Пол. Я не хочу применшувати важливість обвинувачення як такого, ну, точніше навіть не обвинувачення, а ордеру на арешт. І це уже саме по собі має величезну важливість для правосуддя. Але коли ми говоримо про систему ООН, то там є цілий ряд обмежень, які впираються у те, що 5 країн мають право вето у Раді безпеки. Зокрема, якщо необхідно призначити будь-які примусові дії, наприклад, виконання ордерного арешту, змушення, примушення країн щось зробити, ми все одно впираємося в Раду безпеки, де Росія має право вето. Тому не подобається мені бути песимісткою, але можу сказати, що ця ситуація тільки ще більш випукло показує ті обмеження, які у нас є в поточній системі через можливість права вето у ієрархії ООН. Майкл, вам слово. По-перше, хочу додати. Останні 10 років Росія використовувала своє право вето, по суті, паралізувавши Раду безпеки в ООН. Але інколи це таки не все так погано. За останній рік ми бачимо величезний зсув влади із Ради безпеки до Генеральної асамблеї. І це важливо. 30 років ООН не використовувала механізм єднання заради миру, який створили насправді під час Корейської війни для того, щоб обійти саме параліч Ради безпеки, коли Генеральна асамблея може 2/3 голосів робити те, що Рада безпеки мала би робити. І цей процес є, його не застосовували до 22 лютого, до вторгнення в Україну в минулому році. І там, ну, власне, в Генеральній асамблеї стряхнули пил з резолюції єднання заради миру і всі засудили дії Росії. І навіть Міжнародний суд ООН послався на це. По-друге, уже був іще ряд додаткових рішень, зокрема, найдивовижніше з них було те, що Росію вигнали із Ради ООН з прав людини. Так, Росія зараз буде головувати в Раді безпеки. Я чув багато коментарів, що, можливо, зараз цим скористається. І багато хто каже, що необхідно, власне, по суті, відкинути вірчі грамоти держави, яка вчиняє такі жахливі злочини. Так само, як це зробили з Південною Африкою, коли вона вчинила апартеїд. І думаю, що зараз Міжнародний кримінальний суд показав справді початок нового етапу. Зараз уже нарешті рішення проти супердержави, члена постійної п'ятірки. І по суті, це нагадує ситуацію, коли спершу Міжнародний суд ООН не виносив рішення проти супердержав, а у 86-му році було рішення США проти Нікарагуа. І це справді був теж початок нового етапу. От із цим я порівняю. Зараз МКС в очах світу нарешті здобув значущості.
І також це буде тестова справа, по якій будуть визначати майбутнє МКС. Якщо буде хоч якась помилка, це може бути кінець для МКС. Дуже високі ставки для не тільки цієї інституції, а взагалі для всієї системи правосуддя. Дякую, Майкле. Я бачу, що Нік піднімав руку і хоче додати. І Девіде, я вам потім адресую останнє запитання спецтрибуналу по злочинній агресії. І зараз у нас у рубриці запитання і відповіді там йде паралельне обговорення. Я його потім теж підсумую. Але спершу слово вам, Нік. У мене тільки два коротких коментаря щодо Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Там справді дуже важливий розвиток подій. Від початку повномасштабного вторгнення ми бачимо наростання імпульсу до реформування Ради безпеки ООН. І це неможливо було навіть уявити собі лише два роки тому. А тепер США і Франція, два члени постійної п'ятірки, уже висловили свою підтримку обмеженню права вето, принаймні по випадках обвинувачень у воєнних злочинах і геноциді. І це дуже важливий момент. Я би сказав, що це точка біфуркації в історії не тільки міжнародних відносин, а взагалі людства, коли у нас член постійної п'ятірки, який безпосередньо погрожує ядерною зброєю знищити будь-кого, хто підтримує жертву агресії, як довго ми можемо таке терпіти, щоб вони, по суті, руйнували систему глобальної безпеки? Ця система була створена ще в 45-му році, і думаю, що можна визнати, що світ трошки помінявся з 1945 року. Настав час оновлення цієї системи, якщо не повного, то хоч частково, яка не працювала з 45-го року. Це очевидно, Україна не перша жертва паралічу Ради безпеки ООН. Але тепер настав час. Дуже багато вже говорили про МКС, і про те, що це вирішальний момент дії або помри, але це момент дії або помри для всієї світової спільноти, і те, як вони відреагують на цей ордер на арешт, і буде визначати майбутнє, в якому ми будемо жити. Це буде світова спільнота в майбутньому, що керується правовладдям. Чи це все-таки буде світова спільнота, яка керується тільки дріб'язковими інтересами і бряцанням зброєю? Дякую. Девіде, у вас 2,5 хвилини. У мене там ще залишиться 30 секунд, щоб усім подякувати. Але у нас в запитаннях і відповіді піднімають запитання злочину агресії. Це, по суті, як два важливі доповнюючі елементи. Є пряма індивідуальна відповідальність за злочини. Так, чудово, МКС одразу почав зверху, з Путіна. Але необхідно за це додати відповідальність за злочин агресії. Девіде, розкажіть нам про це, що нам потрібно знати. Нам необхідно притягнути до відповідальності Владиміра Путіна за злочин агресії. У нас є можливість це зробити. Весь цей трагічний момент історії, по суті, він ґрунтується на агресії. І з ним необхідно щось зробити. І зараз світ побачив, що є обвинувачення у воєнних злочинах, але найважливіше зробити щось з агресією, тому що якщо ми нічого не зробимо з агресією, то майбутнє світу буде доволі темним. Якщо ми щось зробимо, тоді буде хороша нагода для спецтрибуналу і злочину агресії для України. Ми вже запропонували проєкт статути, ми створили поетапні настанови по створенню цього трибуналу. Якщо світ у 2023 році вирішить нічого не робити з агресією, то наслідки будуть
будуть величезними. 23-й рік – це буде один із тих років, як, скажімо, 1945 чи 49-й рік. Буде визначена геополітична траєкторія на майбутнє. Хочу підкреслити, що Чарльз Тейлор, він взагалі не думав, що будь-коли він постане перед правосуддям. І Владимир Путін відповідно в ті роки він підтримав усунення і обвинувачення Чарльза Тейлора. Тепер він не визнає, але він знає, що відповідальність невинуча. Так само і Чарльз Тейлор не визнавав це. Зараз, насправді, от ми почули слова Ніка. Нік, він, по суті, жертва найтяжчого міжнародного правового злочину. Весь український народ – жертва міжнародного правового злочину. І необхідно притягнути Владимира Путіна до відповідальності за це. Дякую, Девіда. Чудовий підсумок. Хочу на завершення подякувати в першу чергу більш ніж 500 учасників, які сьогодні зареєструвалися на цей вебінар, хоча зараз вечір п'ятниці, але ми дякуємо усім, і в тому числі у нас 100 учасників з України, і дуже-дуже важливо чути їхні голоси, чути їхні запитання. Хочу особливо подякувати Андрію Бісєдіну і Анжеліці Кузнєцовій за переклади. Я впевнений, що українською мовою ми звучали набагато розумнішими, ніж англійською мовою завдяки їхньому перекладу. І хочу подякувати Ніку, Дейву, Роберу, Майку за те, що вони знайшли час і поділилися своїми думками. Чудовий у нас був склад експертів сьогодні. Ми в PILPG. Дуже-дуже вдячні за те, що ви з нами співпрацюєте. Гарного вечора всім. Дякую і бережіть себе. Слава Україні!